Привіт, шановні абітурієнти! Бажаєте поринути в атмосферу Національного університету «Острозька академія»? Тоді запрошуємо вас відвідати 12 травня День відкритих дверей. Реєстрація розпочнеться о 10:00 в новоакадемічному корпусі. Острозька академія – традиція, що творить майбутнє. Відчуй ауру першого вищого навчального закладу Східної Європи. Отримай відповіді на запитання щодо особливостей вступу 2023. Зроби неймовірне фото на фоні сакур Острозької академії та виграй приз. З нетерпінням чекаємо вас!